А в тисні вій безпідсудною. Так почнуть розглядати апеляцію на вирок в справі екс-прем'єра України Юлії Тимошенко в апеляційному суді. Видання коментарі з посиланням на власні джерела в апеляційному суді Києва повідомили, до засідання готують невелике приміщення, де зможуть розміститися 10-15 осіб. Самої Юлії Тимошенко на засіданні найімовірніше не буде. Її здоров'я погіршується. Про це розповів вже перший заступник голови партії «Батьківщина» Олександр Турчинов. Він називає процес над Тимошенко фарсом, адже окрім малої зали, за день до попереднього слухання замінили суддю, яка місяць готувалася до засідання. Замість Ірини Горб його вестиме Олена Сітайло. Адміністрація президента своїми маніпуляціями щодо початку розгляду справи проти Юлії Тимошенко перетворює суд на фарс. Суддя, яка місяць вивчала справу без будь-яких підстав, законних, зрозумілих, замінена на зовсім нову людину, яка, зрозуміло, не зможе за добу вивчити справу, а зможе тільки зачитати папірець, який напишуть на вулиці Банковій.